І далі у випуску. Українсько-американський ліцей відзначає 15-річчя. Та як вихідними Масляну святкували. Не перемикайте, буде цікаво. Українсько-американський ліцей при Національному гірничому університеті святкує 15-річчя. У рейтингу шкіл Дніпропетровська він займає першу сходинку. На свято найкращого навчального закладу завітали учні, педагоги та випускники минулих років. Про секрети успіху ліцею – в наступному сюжеті. Наталія цьогоріч закінчує українсько-американський ліцей. Дівчина вже за ним сумує. Однозначно, та, мабуть, найкраще учебне заведення по рівню образування, по качеству здесь. Самая праздничная, душевная, дружеская атмосфера. Сюда всегда приятно приходить, возвращаться. Тут проводять різноманітні тематичні дні та свята. Кожен може проявити себе як актор чи сценарист. Здесь всі праздники, здесь все это настолько феерично. Это, ну, наверное, тяжело сравнить с другими учебными заведениями. Учитися тут не просто, але дуже престижно. Займаються ліцеїсти науково-дослідною роботою, є членами Малої академії наук. Діє в закладі й учнівське самоврядування. Ліцей займає достойне місце в образовательному пространстві нашого міста. Я маю в виду различные конкурсные программы, победители всеукраинских олимпиад, победители областных олимпиад. Именно здесь обучается в этом лицее. Серед педагогів ліцею 20 вищої категорії, 8 відмінників освіти України, 2 професори і 2 доценти. Викладають тут і волонтери Корпусу миру США. Нам вдалося, в общем-то, создати, головне, що я вважаю, це педагогічний колектив. Педагог вирішує все. Вот у нас в лицее учителя самоотверженные. Они не просто заходят в класс для того, чтобы отчитать свои лекции, свои занятия. Они вкладывают душу в свой предмет, в своих учеников. И это дает свою отдачу. Випускники закладу навчаються у 20 країнах світу – від Канади до Японії. Та всі вони разом з нинішніми учнями та педагогами зібралися, аби привітати рідний українсько-американський ліцей 15-річчя. Я хотів би пожелати ще багато років роботи, благодарних родителей, учнів. Ольга Рудіна, Влад Комишин. Деталі.